питання децентралізації влади, воно є певні критерії, певні умови, при яких передаються ті самі повноваження, тому що повноваження передаються ж не просто так. І для того, щоб визначитись, які в нас були плюси, які мінуси, потрібно принаймні нагадати, які є умови передачі повноважень, а далі дивитися, чи той процес, який був, він повністю відповідав, чи не дуже. Ну, насамперед, повноваження передається, якщо воно повністю, якщо кругом є споживачі цього повноваження, розмазано по території, те, що називається. Друга позиція – це якщо встановлена нормальна регуляторка. Тобто, якщо передається, допустимо, середня освіта, то регуляторка є. Учбові плани, там, навантажність, все і так далі. Обов'язковому порядку повинно бути право органу місцевого самоврядування приймати рішення навіть самі безглузді, але зворотній зв'язок через виборця повертає назад депутатів місцевої ради, і вони приймають логічні, правильні рішення. І в цьому відношенні те, що каже міністр соціальної політики Розенко, ми децентралізуємо і, значить, віднині всі соціальні програми соціального захисту – це децентралізовані, хай ними займається місцеве самоврядування. Ну, це ознака того, що є повне нерозуміння сутності програм соціального захисту. Ну, питання дуже просте. Може відмовитись від цього місцеве самоврядування? Може, а нашому моєму здалося? Держава встановила якісь пільги, а ми маємо за це відповідати. Тоді питання, до кого буде звертатися той самий пільговик? Ну, спочатку до міського голови, він пошле його до Конституції і до міністра. І скаже, це не моє питання. Все. І я свої гроші тратити на це не буду, тому що ви встановили якісь пільги, а мої депутати моєї ради не можуть хоч чуть-чуть відкоригувати ці речі. Для того, щоб отримати ну, якусь політичну відповідальність. Тому в цьому відношенні децентралізація йде ну, так, досить хилувато. Чому? Тому що ну, Міністерство освіти протягує через Кабінет міністрів там, постанову про шкільні округи, забувши, що вже давно є концепція реформи місцевого самоврядування, і шкільний округ є похідним від громади, а не первинним шкільний округ, а потім адмінтерустрій. Ну так не буває, тому що є принцип, що адмінтерустрій і система, оцей скелет держави, на нього нанизуються вже повноваження, тому що обов'язково має бути і вертикаль органів, які виконують галузеві повноваження, і вертикаль органів загальної юрисдикції, які здійснюють або контроль в частині там саме державних адміністрацій або префектур, або управління в частині самоврядних речей. Наступна річ – це обов'язково спроможність. Спроможність – це інфраструктурна, це кадрова, це матеріально-фінансова спроможність. І от я дивлюся зараз на ці 159 громад. Із них третина, вони створені всупереч методики, яка описує, як воно має створюватися, і відповідним чином мають надаватися, нагружатися повноваженнями і підводитися ресурси. Завжди чомусь пам'ятаю про те, що дають ресурси, забувши те, що дають і повноваження. Тобто навішують повноваження, які взагалі кажучи досить складні, важкі. Наприклад, вторинна медицина. І навіть первинна медицина. Потім школи. І розрахунки показують, що третина є, взагалі кажучи, слабкими. Було політичне рішення. Всім їм дати такий самий статус, як міста обласного значення. В той же час потрібно дуже чітко розуміти, що добровільне об'єднання, яке йде, воно стосується всіх. А от передача повноважень тим, хто об'єдналися, це вже те, що стосується держави. А от держава встановила критерії, по
яких має відповідати. І тут мішалися на останньому етапі політики і законом про державний бюджет. Сказали, ну вони хилі, але Бог з ним, тому що ми ніби щось там їм обіцяли. Тому я розглядаю цей процес, який зараз йде, в руслі того, що це найбільш вдячна реформа, тому якщо вона почалася, вона обов'язково закінчиться успішно, так усі країни було. Хоча б через те, що ніхто не любить бюрократів, і тому зробити організований спротив бюрократії під лозунгом «Хочу, щоб Іван Іванович правив нами довічно», ну так не вийде. І тому воно пішло, і навіть вже яскраві противники цієї реформи у Верховній Раді якось трошки притихли. Чому? Тому що, ну бачить, ну взагалі якесь чудо, ні з того, ні з цього сільські голови вирішили об'єднатися і ніби якби, ну, був начальник, а тепер староста. Ну ніби якось нелогічно. Хоча насправді все абсолютно все логічно, бо реформа 10 років продумувалася. І там деталі опрацьовані досить непогано. Лиш би не влізали туди політики, і воно піде так, як треба. 159 – це багато. Якщо з врахуванням того, що було всього 4 місяці на розкрутку, а інкубаційний період по наших розрахунках становить 9 місяців, то якраз оце тільки зараз починається розуміння, як воно має виглядати. По-справжньому. До того були амбіції. І оці перші, які пішли, це, ну, найбільш сміливі, можна сказати, там трошки перегнули навіть палку. Тому, якби було так, вибори були би на березень місяці, як ми і пропонували, то зараз ми мали би 600. Реально. Ну, це при умові, якщо би ще був прийнятий закон про олійну пляму, який зараз реєстрований, який поки що не розглядається, може і правильно не розглядається, поки хміль у депутатів не вийде з голови і нарешті вони не почнуть працювати. Тому що зараз у них бродіння йде, як після молодого вина, і кожен хоче, має амбіції десь там щось урвати, тому роблять парламентську кризу, замість того, щоб приймати закони. Ну, я думаю, що воно перебродить протягом 4 місяців, тому що, слава Богу, у нас є зовнішній контролер, який, взагалі кажучи, цю молоду і дуже-дуже агресивно голодну, так звану нашу еліту, швидше всього поставить на місце. Тому загальний висновок, який йде, якщо не сильно будуть мішати нам політики, і політики не тільки у Верховній Раді, а політики і на рівні Кабінету міністрів, які шукають, яку фразу найкраще сказати, щоб сподобалось, хоча насправді це інтелектуальна робота, і не завжди треба взагалі про говорити якісь так фрази, а краще промовчати, то воно піде своєю чергою, як іде. Тому що те, як ми це почали робити, і чому ми не почали робити із примусового, там були ж такі пропозиції, чому ми скинули на області, чому ми залучили обласну раду, хоча це суперечить навіть Конституції, насправді це були дуже продумані кроки з точки зору просування самої реформи. І оце крок за кроком, думаю, протягом 2 років ми зробимо цю реформу не зворотньою і саме основне успішною. Ну, крім цього, хочеться замітити, що цілий пласт скрив тих проблем, які існують в нашому законодавстві, тому що система управління донедалі і зараз існуюча по деяких галузях, вона побудована за принципом концентрації, точніше передачі від самого низу хабарів до самого верху. І ось ці корупційні ланцюжки зараз різко ламаються. І спротив системи йде страшний. На прикладі охорони здоров'я, оцих центрів первинно-медичної санітарної допомоги, спротив іде страшний, тому що ламаються корупційні зв'язки, а тому це хочеться до цього. Ну, я думаю, що ми це зробимо. І підросте, допоможете. Дякую.